Відтепер за автомобілі з об'ємом бензинового або дизельного двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів і не старших п'яти років власники сплашуватимуть річний податок у розмірі 25 тисяч гривень. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Згідно з поправками до Податкового кодексу України, з 1 січня введено новий акцизний збір на автобуси і вантажний транспорт. Акциз на електродвигуни. А також відновлений акцизний збір на переобладнані автомобілі. Також Верховна Рада проголосувала за закон про введення тимчасового спецмита на імпорт автомобілів, згідно з яким додатковий імпортний збір на транспортні засоби складе 5% і сплачувати його будуть упродовж року. Однак цей закон вступить у дію тільки після узгодження з Єврокомісією. Наразі в Україні діє ввізне мито на легкові автомобілі в розмірі 10%.